твоим следам. А снимешь, как я пойду? Да. Сьогодні в нас принцеса? Так. Да. Але вже завтра ми вже не надають. Класно, бери Нутеллу. Ти будеш Нутеллу брати? Я буду. А на Нутеллу ти стала з клубникою? Да, звісно. Всім доброго дня. Завтра в нас у Настуньки день народження. Їй виповнюється 11 років. І за останні 3 чи навіть 4 роки, це перший раз ми можемо так більш-менш нормально відсвяткувати її день народження. Зараз покажу, який готую для неї тортик. Це, до речі, мій перший торт в Канаді. Буде ванільний бісквіт, в начинку консервовані персики, крем сирний ганаш. Тут приготувала ганаш із білого шоколаду та вершків. Зараз буду збивати і додавати крем-сир. І буде смачненький торт. До речі, це рецепт цього торту є в мене на каналі. Це був мій останній торт, який я готувала в Україні. Але там був мигдалевий, мені здається, бісквіт. Просто мигдалевий. З мигдалевою мукою. А сьогодні я вирішила просто звичайний ванільний приготувати бісквіт з пшеничною мукою без додавання мигдалевої. І мені здається, буде дуже смачно. Цей сиропчик буду використовувати для просочування коржів. Зараз будемо займатися збиранням цього торту. Перш ніж почати збивати крем, хочу саме зайнятися бісквітом. Розрізати його на коржі. До речі, коли я брала в Walmart цей столик, мені здалося, що він просто ніякий, да, по якості. Але, ви знаєте, я скажу, що він не гірший того, що в мене був в Україні. Якість абсолютно нормальна. Просто на перший погляд він здається таким слабесеньким. Дуже шумний, але нормальний. Як на мене, це не є недоліком. Ось такий гарненький, жовтенький бісквіт. Я ще забула сюди додати апельсинову або лимонну цедру. Було б взагалі шикарно. Крем буду готувати з Філадельфією. Чесно кажучи, ніколи не готувала з цим сиром. Завжди брала там польська марка, у мене в Україні продавалась, Млековіта. Я не знаю, як буде з цим сиром, тому що консистенція в нього трішки м'якша. Але я думаю, все має бути нормально. Пересипаю ганаш у велику зручну миску, щоб було зручно збивати. Подивіться, яка класна консистенція, як згущене молоко. І на смак дуже смачний. Так, спершу ганаш потрібно трішки збити. Потім додати сир. І ганаш, і сир мають бути холодними з холодильником. Ось так достатньо збити ганаш. Зовсім трішки. Тепер додаю сюди сир. Продовжуємо збивати, поки не отримаємо стійкий гарний крем. Зараз побачимо, як все вийде з Філадельфією. Консистенція мені подобається. Зараз спробуємо на смак, що виходить. Цікаво. Дуже ніжний, в міру солодкий крем. Але якщо ви полюбляєте більш солодкі десерти, то цей крем я ще раджу додавати в цукрову пудру. Вінчики, як завжди, дітям. Я пам'ятаю, в дитинстві мама завжди теж так робила. Ми облизували вінчики із блинчиків, і з чого тільки не облизували. Можна до тебе? А тобі смачненьке несу. Ух ти, які тут маленькі вінчики. Це Владіку. Добре. Це крем. Як тобі крем? Дуже вкусний. Добре, ще Владюшці піду дам. Персики також хочу нарізати на більш тоненькі слайси.
щоб вони не були такими товстими в торті. Давайте. Я буду куштувати. Смачні? Угу. Крем готовий, персики нарізані, можна починати збирати торт. Я, напевно, не буду показувати вам повністю цей процес, просто в мене на каналі вже дуже багато рецептів тортів, і ви там можете подивитись, просто все дуже-дуже докладно я показую. Можливо, вам це вже не цікаво, чесно кажучи. Не знаю. Пишіть в коментарях, що вам цікаво. Чи ви хочете далі, щоб я знімала більше рецептів, чи все-таки більше цікаво про Канаду. Може, поїздимо з вами по магазинам, подивимось, може, показати вам магазини. Може, вам це більш цікаво, яке життя в Канаді взагалі. Бо я, звісно, хочу повернутися до зйомки рецептів, але зараз поки що не знаю. Як мені це все організувати, піду скоро на роботу, буду трішки розуміти, який у мене графік життя, потім буде видно. Торт зібрала, ставлю його в холодильник. Напевно, що ввечері його вирівняю, щоб завтра в мене було більше часу. Крем залишився на вирівнювання ось така кількість. Мені цього вистачить, навіть багато, можна ще й дітям наїстися. І діти захотіли в Долараму, тому поїдемо, можливо, навіть щось вам познімаємо. Взагалі, у мене сьогодні був ще план пофарбувати волосся. Бо вже 2 сантиметри коріння відросло і треба фарбувати. Не знаю, якщо встигну, то спробую пофарбувати сама. Вже більше 5 років не фарбувала. Не знаю, що у мене вийде. Думаю, нічого страшного, якось пофарбую, бо нефарбованим взагалі ж ходити не варіант. А в нас весна, як бачите, в повному розпалі. Добре, йдіть. Угу. Ну, нам для кухні вже нічого такого наче не треба. Може, хіба каструлю подивіться. Ложки є, все є. Такий здоровенький магазинчик. Для тортиків. Це запікати, пироги робити всякі. А де ціни? Я щось не бачу. Де ціни? А, це напевно ціни. Ні, це не ціни. О, всяка кондитерка. От собі я взяла таку лопаточку. Ти порокругай її, щоб вона така не погнулася. Ну, не знаю, на вигляд ніби нормально. Який вона коштує. Вона. Ага. 1,50. Можна вже для тортика таку. Тільки ще для вареників. Ні, то не для вареників. А ось кришка для відео. Візьмемо таку лопаточку, держи. Рукавички всякі. Це? Так, да, це мусорні пакети. По 10. А ось де вирізки мусорні пакети, а вони не вирізки. Так, треба частіше сюди заходити. 4,50. Угу. А ось де ще 12 літ. Угу. Ось губки. Так, отакі мусорні пакети можна купити. Та тут багато чого, бачиш, можна купити. Дешове все. Ну, ось таке, саме дешове, як у нас потребує. Ну, слухай, посуду мить згодиться і таке. Ну, це цінні, там долар 20. Угу. Долар 20. Напевно. Ну, от таких кухонних рушничків можна б взяти парочку, мені здається. Зараз виберемо якісь, може, з лимончиками мені подобаються. Так? Да? Ціни. Ну, стаканчики мірні. О, біжить наш Владюшка. Що цікаво побачимо? Мама, можна мені такий купити? Це папригунчик. Добре. Купиш? Знаєш, що я собі куплю? Спасибо. З ушками зайчика, а во-вторых, я куплю таку шапку, як я собі дома хотіла. Сейчас покажу, дивись. Сейчас покажу, где там. Вот,
Лицо, давай, ось тут така штука, ти її надіваєш, ось такі дві. А, клас! Я давно таку шукала! Я не знаю, скільки вона. Добре. Случай, наверное, хватить. Ну, диви, як вона. Скільки вона? Ось, о, мені здається, оце ціна на неї. 4,50. Мало. А вже це я дивлюсь. 85. Мама, дивись, кстати, який. Угу. Класно. О, кстати, я одразу не собачу. Дешевші рушнички на кухню. Зараз щось візьмемо якісь. Може такий. Оце якщо тут знайду собі чашку, то візьму ще чашку. Угу. Нам такого нічого не треба. Чекай, а, це пластикова посуд. Не пластиковий посуд. Тарілочки можна взяти. $1.75. Якщо заїжджаєш в пусту квартиру, можна набрати собі посуду різного. Хочу взяти собі якусь чашку. Чоловікові з України привезла його улюблену чашку. І дітям також. А собі не привезла. Хочу якусь гарненьку. Цікаво. Значить, $1.75 чашка. Дивіться, яка класнюча. Зв'язаною кофтою. 4 бакси. Ну, хай стоїть. Візьму що собі. Трішки простіше, ось такі теж гарненькі. Що тут ще? О, мені оця подобається. Не знаю, тільки блакитна чи рожева. Все, я її знайшла. Візьму собі ось таку. Цілий відділ всяких дитячих. Чи це не дитяче? Це, напевно, для саду. Так, це для декор для саду. А тут шоколадна всяка фігня. Угу. Тут купа цукерочок. О, далі для саду йде. Всякі рукавички. Це я потім до цього всього дійду. Зараз поки що по коліна снігу. Не буду навіть думати про це поки що. Що це таке взагалі? О, дивіться, можна купити цибулинки. Класно! Як я люблю ці квіти. Цікаво, вони тут ростуть? Я візьму собі. Обов'язково. Хочу взяти ось такі. Не знаю, будуть тут рости, який тут клімат. От мені ж цікаво, який клімат взагалі. Чи тут таке росте. Я обожнюю ці квіти. Вони мені так подобаються. У мами на городі росли. Я їх обожнювала. Багато чого цікавого є. Оці ще теж дуже-дуже красиві квіточки. Це кали. Ну, з калами у мене щось ніколи не складалося. Хай поки що стоять. Оце ось теж класні квітки. Вони бабуся такі вирощувала. І мама також. Візьму отакого кольору, напевно. Коротше кажучи, нічого не думала купувати. Вже набрала. Ну, нічого. Все треба, все треба. Тут відділок з косметикою побутовою. Мильця всякі. Кремчики для рук, для душу, фарби для волосся. Дуже шкода, що тут не можна в магазинах купити професійні фарби для волосся. Я з собою з України привезла, але того буде недостатньо. Навіть не знаю, що буду робити. Навіть можна купити якусь таку всяку їжу. Купа всяких напоїв.
таке, всякі чіпси, всякі снеки. Дуже цікаво. Навіть спеції можна взяти тут і доволі недорого. Мої малі щось там в кінці вже знайшли. Ну так, вони такі магазини дуже полюбляють, їх сюди тільки заведи. А то мене це було. Шлюм привіт, думаю, що вже привіт. Таке на ютубі бачу. Папа, давай купимо, думаю, так і треба. А в мене є, в небе скітбола. Дуже багато різних декоративних таких пластикових квіток. Торт у мене постояв в холодильнику. У нас уже майже 6 годин вечора. Я його, думаю, зараз вирівняю. А декорувати, напевно, буду вже завтра. Вийшов ось такий торт. Став його в холодильник. Завтра буду декорувати. Тут у мене навіть ще столова ложка крему залишилась. Я його використаю завтра для декору торта. Це хочу ще його зважити. Просто так, для цікавості, скільки він важить. Також тут зварила яйця, буду готувати крабовий салат. Взагалі нічого такого складного готувати не буду. Посмажимо м'ясо, які-небудь колбаски, салатик, картопелька і все, людей багато не буде. Дістала з морозилки ось такі стейки, свинина. Вони замариновані, їх тільки розморозити і на гриль. А також хочемо спробувати посмажити ось такі колбаски. Не знаю, смачні вони чи ні, брали ми їх в Костко спеціально, щоб посмажити на Настіне день народження. З приводу цін, я знаю, що ціни завжди всім цікаві. Виходить, що за кілограм 10,99. Ну, я ж правильно розумію? За кілограм таких ковбасок 10,99. Тобто оця вся коробка нам обійшлась 15 доларів 14 центів. Тому що вона важить кіло 300, майже кіло 400. Ну, я сподіваюся, я правильно це зрозуміла. Тобто ціни в Костку мене продовжують радувати. І зараз все-таки, напевно, спробую пофарбувати волосся. Ну що ж, буду пробувати. Привезла з собою фарбу. Ось таку. З такою фарбою мене фарбували в салоні. Окислювач. Майстер написала мені співвідношення, пропорції. Страшновато, але будемо пробувати. Ну що, дівчата, намішала собі фарби. Буду пробувати. Знаючи, які в мене руки з одного місця, я собі нафарбую зараз чорті що. Ну, варіантів нема, треба фарбувати. Ну що я можу сказати? Судячи з того, як профарбований край, коріння, в принципі, мені подобається те, що вийшло. Але я результат уже покажу вам завтра, коли волосся буде повністю сухе, висушене. Знімала ще. Давай. Клас. Подивлюсь, як там шарик. Якщо ти закидаєш у мікроволновку. Угу. Шарик навіть не заморозився, не капіть.